як ми насправді зараз кооперуємося, чому настільки мало ми згадуємо східне партнерство в наративі останнім часом? Будь ласка. Ну, насправді ведеться зараз робота і між нами, і колегами, можливо, не з усіх країн східного партнерства, але з окремих країн східного партнерства, зокрема тих, що мають угоди про асоціацію зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, щодо того, щоб далі продовжувати координувати свої підходи при підготовці до саміту східного партнерства, який відбудеться восени. Насправді ця робота була розпочата ще, якщо не помиляюся, в 2015 році. І тоді досить, в принципі, успішно Україна, Молдова і Грузія скоординували свої підходи до того, як вони хотіли би бачити наступний подальший процес. Я думаю, що ми не єдині зараз у своїх підходах і в пошуку того, як повноцінно наповнити змістом подальшу роботу в рамках східного партнерства, якраз з огляду на те, що настільки різні країни об'єднані цим партнерством. І разом з тим, і Україна вже подала свої якісь пропозиції, і Європейський Союз запропонував своє бачення, і наші партнери так само стосовно того, чи які можуть бути безпосередні практичні проекти співпраці, які по суті могли би стати стрижнем цього східного партнерства для того, щоб воно далі розвивалося, і для того, щоб успішний досвід країн, зокрема тих, знову ж таки наголошу, які вже мають угоди про асоціації зони вільної торгівлі з Європейським Союзом, були взаємно доповнюючими. Тому це процес, він один з процесів, які визначають наш діалог з Європейським Союзом і також дарують додаткові можливості, і, очевидно, наше завдання ними максимально скористатися.